крім центрального в'їзду в монастир, існувала інша технічна брама, яка отримала назву від економічної вулиці, яка до неї вела. Це десь в цій частині. Економічна брама. Ось. Брама, через яку здійснювалося постачання монастиря всіми необхідними товарами. Сьогодні ми над нею можемо побачити ще одну надбравну церкву, церкву всіх святих, увінчену гербом Мазепи. А він тут не просто так, справа в тому, що вся теперішня фортифікація Києво-Печерської лаври будувалась за гроші і в часи Івана Мазепи. Саме тому на брамі, оборонній брамі, яка збудована за його гроші, ми бачимо його герб. Зараз ми стоїмо біля одного із, скажімо, непарадних входів в лавру, біля економічної брами. Розкажіть, ну, і економічної брами, і Всесвятської церкви. Розкажіть, будь ласка, чому вона так називається? Економ возив цими ворітьми сіно, продукти і таке інше. І від того, що економ найбільше користувався цим проходом, тому і назва така лишилась – економічні ворота. Згорілі економічні ворота вирішили замінити іншим, і щоб якось облаштувати. На той час Мазепа вкладав достатньо коштів у лаврські споруди, і тому було вирішено побудувати над економічними воротами церкву. І саме цей прохід і став економічним проїздом, щоб завозити продукти, завозити якісь спорядження і таке інше, забезпечити життя монастиря. Але простір став експлуатуватися ще як додаткова церква на території лаври. Незвичайне будівництво, тому що було прив'язати складно і прохід, і вхід до церкви, і потім церкву поєднати ще з галереєю зверху. І тому отакий складний архітектурний ансамбль було складено і побудовано. На сьогоднішній час я вважаю, що це одна з прикрас лаврської території, тим більше, що живопис, хоча й 19-20 століття, але він заслуговує на те, щоб про нього знали. Хто міг потрапити сюди на богослужіння, як часто воно тут відбувалося? На великі свята відбувалися на всі свята, а на свято всіх святих тут було ціле паломництво. Ну, цікавим є те, що бічний вхід – це не значить, що він такий другорядний. З хоздвору воно не дуже зручно, тому, кажу, бічний вхід він вирішував усі проблеми. Він розписаний, він своєрідно притягує до себе, тому кажу, що навіть якщо там сиділи люди, які просили гроші, все одно воно було не так сумно, як зазвичай в інших церквах. Давайте зайдемо всередину. Давайте. Сходи Всесвятської церкви, які ведуть до основного приміщення самої церкви. Розписана школою Єжикевича, розписувала 24 учні, зберіглося в інтер'єрі більше 8 чи 10 автографів, тобто хлопці не дуже засмучувалися, лишали свої підписи, де тільки в них вдавалося. Але фантастичний такий живопис, дуже не характерний як для церков, але він, ну, в мене захват викликає, тому що, ну, більше ніде такого не зустрінеш. Фантастичні дерева, птиці, орнаменти дуже своєрідні, які не повторюються, елементи повторюються, але самі по собі вони всі різні. Церква у нас кінця 17, початку 18 століття, а розпис явно вже більш пізній, тобто це вже не барочний розпис. Ну, це його відносять до модерну.
Тобто є таке поняття лапський модерн. І саме цю церкву відносять до цього напрямку. Тут зберіглися якісь залишки клеєвого живопису. Потім тут були дерев'яні якісь панелі набиті, тобто, ну, що терлися люди спинами, і було шкода, то вони... Тобто мінялося, нічого визначного не було, але постійно мінялося щось в інтер'єрі, щось перебудовувалося, і під це підлаштовували. І залишків якогось цільного фрагменту живопису знайдено не було, і тому, кажу, що тут дивилися хіміки. А цей живопис, його він признаний, він такий заслуговуючий. Єдине, що в зв'язку з переміною температури, і тут вологість була один час, була лівньовка зломана, ніхто не побачив, і оця стіна відшарувалася, її 40% було відшаровано, воно на марлі висіло. То в 2016 році ми його змонтували на місце і відреставрували. Знаєте, якийсь примітивізм тут відчутно, тому мені здається, що некоректно сказати, що це робив Єжакевич. Мені кажеться, що це подражання. В цій частині це, ну, новий Афон його називають, цю композицію. І теж воно таке фантастичне бачення тих сімох церков, але, кажу, воно достатньо вкомпоноване в такий малий простір, така велика кількість пам'яток. І мені здається, що, ну, от побачив майстер таким чином, і ми його сприймаємо досить нам цікаво і зрозуміло. Ну, я одразу звертаю увагу на підлогу. Ти ж бачиш, це чавунні плити. Чавунні плити заводу Демідових з Урала сюди йшли, раніше б сказали, ешелонами, але вони йшли возами. І вся лавра була вистелена саме демідівськими плитами. Єдиний недолік цих плит, що коли попадає вологість, то і ржа починає на них виступати. Але певним чином оброблюються вони, і я вважаю, що, ну, більше 250 років вони слугують тут полом, то теж мають право існувати і далі. Ви знаєте, церква сама невелика, і канонічні якісь ікони тут не написані. Тут певне є порушення, але тому його називають, мабуть, модерном, що людина своє бачення переложила. Щоб євангелістів зобразили отак у арці, такого ми ніде не зустрічаємо. Щоб святі в повний зріст нас зустрічали на ганку, теж ми такого не бачили. Вікна з серафимами, з орнаментами. І все це перемежується вставками орнаментальними, які відповідають нашій українській рослинності і переплетіння отих і будяків, і маків, і соняхів, і, ну, рослини, які характерні саме для нашої землі, вони всі вплетені в орнаменти, які використовували автори. Вираз облич кожного янгола, кожного, він такий зовсім інший. Нема ні одного схожого обличчя. Якщо їх розглядати, ну, з якогось рештування, або якщо взяти фотографію, наблизити до, жодне обличчя не повторюється. В повний зріст зображено святих, апостоли в арці. Кожен теж характерний, є на що подивитися. Барабанне рішення святого Ісуса Христа Пантократора зображено в самому центрі. Його підпирають чотири серафима. Серафими не впадають зразу в око, але приглядаючись, ми теж бачимо, що кожен зі своїм характером. Сам іконостас не з цієї церкви.
Він прилаштований. Був він у фондах чи в хранилищі, я не можу сказати, але це видно, якщо ми станемо збоку, то його такі дві палі металеві тримають трохи з нахилом на нас. Тобто він не ставився сюди. І його нахилили, щоб якимось чином зафіксувати. Оцей був встановлений в довоєнний час. Але частково були викрадені ікони, хто каже, в період війни, хто ще щось розповідає, я не буду, не знаю, не буду говорити. Але ікони дуже такі потужні, живопис 18 століття, де він, кажу, був до того невідомо, і куди дівся попередній іконостас, скоріш за все, згорів. Бо є описи того, що церква горіла, і не один раз, і, можливо, іконостас саме загинув, рідний іконостас саме загинув. Нову вогнище. Бо ота галерея, що я вам показувала, коли ми стояли на фасаді, яка йде туди, то коли була пожежа, то вона зробила наче протяг. Тобто там вибили вікно, і пожежа була тут достатньо руйнівна. Ці два кіота, один і другий, були перенесені з трапезної церкви Києво-Печерського заповідника в зв'язку з тим, що там мінявся інтер'єр і вони стали там незручні. Їх перенесли сюди, але з чавунною загородою, як воно було там, щоб не пошкодити, щоб люди не дряпали і таке інше, була така загорожа зроблена. Це був чийсь дарунок, щоб не нанести якогось збитку людині, яка це подарувала, і знайти більш доступне місце. Тут були дві площини не дуже ретельно замальовані, тому їх змонтували тут. Мені теж здається, що вони чужі, але повернути назад їх немає можливості, а зруйнувати теж немає бажання, бо це чийсь труд, чиясь робота і таке інше. Тому вони лишилися тут. Це 19 століття, і хоча модерновий живопис спочатку навіть 20 століття, все одно вони такі в дисонансі. Ми вважаємо, що це первинний розпис, бо це клейовий живопис, а саме на початку 18 століття використовували клейові фарби. І тому, коли розчистили цей фрагмент, вирішили його залишити в такому вигляді, скоріш за все, кошти після будівлі закінчилися. І тому якийсь чи маляр, чи якийсь живописець доморощений, виконали отакі орнаменти. Якщо придивитися, теж рослинні, теж з якимись квітами, які характерні для нашої землі, але, ну, скажімо так, цінність таку, це історична цінність, це не взагалі такий живопис високого гатунку, а просто цінність того, що за стільки років вона прожила, ще проживе і буде давати уявлення про те, як використовувався простір на той час церковний, коли не було коштів. Ну ось ми подивились іще одну браму і ще одну надбрамну церкву. Також чудовий зразок українського бароко, який достояв до наших днів. Одначе, Києво-Печерська лавра, її мури і оборонна система цим не обмежуються. Неможливо збудувати фортецю, не побудувавши стіни. І про них ми поговоримо в наступній передачі.